Вакцинація дітей в Італії тепер обов'язкова. Там ухвалили відповідний закон. Хто не послухається, заплатить штраф 500 євро. Та й до садочків і шкіл без усіх щеплень дітей не братимуть. Як реагують італійські батьки, розповість Анна Романовська. К'ярі виповнився рік. Вона ще не розрізняє кольорів, але вже знає, що таке вакцинація. Бо в її родині лікарям звикли довіряти. Я не лікар, але педіатрам довіряю. Якщо довіряти тим, хто навчений ухвалювати правильні рішення, тоді все буде добре. Відтепер же в італійських батьків вибору немає. В країні ухвалили закон про обов'язкову вакцинацію дітей до 16 років. Мати К'яри цьому радіє. Каже, так почуватиметься безпечніше. Якщо я віддаю свою дитину у школу, де навчаються ще 400 дітей, я хочу бути певна, що моя донька не наражається на якісь захворювання. Та є батьки, котрі такої думки не поділяють. Вважають, закон – чи то політична гра, чи то медична афера. Не впевнені, зокрема, в якості вакцин. Медичні установи не гарантують безпечності вакцин, аби за цим законом не стояли чиїсь бізнес-амбіції. Обурює батьків і штраф за невиконання закону – 500 євро. Такі гроші сплачувати відмовляються не відріз. Ми батьки, які хочуть мати гарантії. Доки наш уряд, медичні установи та Міністерство охорони здоров'я не дадуть нам гарантії якості цих вакцин, доки вони не перестануть приховувати дані і інформацію від суспільства, доти ми не будемо вакцинувати наших дітей і боротимемося з цим законом. Відтепер, перш ніж віддати дитину в садочок чи школу, їй мають зробити 10 щеплень. Зокрема, від дифтерії, правця, кору, краснухи, вітрянки. На розсуд батьків влади залишає щеплення від менінгококової інфекції. Анна Романовська, новини на Першому.